Діана Синюк та Тоня Хомунець грають у футбол приблизно 5 років. Для завтрашнього турніру, який відбудеться в межах конференції, спортсменки створили власну команду, у складі якої є 3 дівчини та 6 хлопців. Поки з капітаном не визначились, однак кажуть, що це буде одна з них. Я думаю, ми виграємо, але у кожного сили майже одинакові. Да. В більшості дуже багато приїхало якраз такі дітей, і ми думаємо, що мені таке відчуття, ніби ми трохи гірше граємо за них, але просто я не знаю, як вони граються, ніколи їх не але бачила. Але ми віримо в себе. На міжнародну конференцію приїхали учасники та тренери з 10 областей України. Анастасія Косман – вчитель в козацькому ліцеї, що в Запоріжжі. На конференцію привезла своїх вихованців. Розповідає, що у Івано-Франківськ приїхали, щоб навчитися, як створювати змішані футбольні команди. У нас є штучне поле, яке построїли, так? І у нас є секція жіночого футболу і секція чоловічого. Змішаних ми, на жаль, ще не проводимо. Ну, тобто, поки що ні, тому що у нас ось поле нещодавно построїли. Це все в проєктах, ось набираємось, як це робити. На сьогоднішній дискусії виступила тренер та командний коуч Олена Бікла. Для аудиторії вона розповіла, що футбол – це важливий аспект соціального розвитку як для хлопців, так і для дівчат. Великий ефект від футболу, що чим більше ми з дітьми працюємо в цьому напрямку, в соціальному розвитку дітей, тим більше ми отримаємо якісних дорослих, свідомих, з критичним мисленням, з креативним мисленням, гнучкими, ті, які будуть будувати наше суспільство вже на новому рівні. Конференція жіночого футболу триватиме 3 дні. За цей час проведуть тренінги та лекції для спортсменів та спортсменок, а вже завтра відбудеться футбольний турнір серед змішаних команд. За словами співорганізатора конференції Олександра Фомічова, мета цього заходу – популяризувати жіночий футбол в Україні. Жіночий футбол привертає все більше грошей, все більше футбольних команд чоловічих роблять собі і жіночі команди. Навіть Реал Мадрид вже зробив собі футбольну команду, тобто це стає трендом. Сподіваємося, що чемпіон України ФК «Шахтар» теж скоро відкриє і футбольну жіночу команду, і це буде популяризувати гру. Діана Коржук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.